Нормовен. Лекі з ніг. Здоров'я-вен. Про Угорщину говоримо сьогодні у тому контексті, що західні, знову ж таки, газети, The Guardian та інші пишуть про поїздку Віктора Орбана до Києва, нібито як звершений факт, що це сьогодні має статися. Очікую, що у вівторок угорський прем'єр-міністр Орбан відвідає Київ і зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Пишуть англійські журналісти, британські журналісти із The Guardian. Вони повідомляють про те, що візит буде такий неанонсований, несподіваний. І цікаво, про що будуть, знову ж таки, гадають британські автори, журналісти, про що будуть спілкуватися Зеленський із Орбаном, якого вважають одним з найбільш проросійських лідерів країн Євросоюзу. Нещодавно, як бачимо, Зеленський та Орбан поспілкувалися коротко, дуже коротко, але емоційно у Брюсселі, скажімо так, під час якраз подій підписання безпекової угоди про співпрацю з Європейським Союзом та Україною між двома сторонами. І Віктор Орбан, анонсуючи головування Угорщини у Раді Європейського Союзу, підійшов до Володимира Зеленського і про щось з ним тоді емоційно подискутував, поспілкувався. Якраз в оточенні Орбана заявили, що таких контактів, розмов, діалогу між Україною і Угорщиною на найвищому рівні має бути більше. І ось ці анонси і заяви не розходяться. Таке враження із реальністю, з дійсністю, адже вже два джерела у Будапешті повідомили британським журналістам про те, що прем'єр-міністр Орбан їде до Києва і зустрінеться там з Володимиром Зеленським. Як знаємо, поїздку цю намагалися організувати, зокрема з українського боку, доволі давно. Запрошення для Орбана лунали, його очікували в Україні, але все ж таки обережно оцінювали ситуацію наші дипломати і припускали, що може все це відбутися десь на заході України, зокрема у Львові, чи то в Ужгороді, в Закарпатській області, і про поїздку до Києва говорили вкрай обережно. Однак зараз бачимо, що пишуть про це нібито як про факт, який має відбутися, подія має відбутися, і вже сьогодні Орбан таки насмілиться поїхати аж до Києва, бо раніше і Орбан, і Фіц, якраз представники урядів Словаччини, Угорщини говорили, що в Україні не дуже безпечно, із безпековими питаннями, гарантіями і пов'язані їхні візити. Якщо будуть такі гарантії, то, власне, може й до Києва приїдуть. І от в цьому випадку бачимо, що є інформація про те, що візит Орбана може статися саме сьогодні. В Офісі президента України відмовилися прокоментувати цей можливий візит угорського прем'єра. Принаймні, The Guardian пише, що Михайло Подоляк такий коментар не надав, але інше джерело анонімне в Києві підтвердило плани Віктора Орбана відвідати українську столицю. Орбан буде тут завтра, якщо не буде змін останню хвилину, сказало джерело британської газети. Публікація вийшла вчора, тому йде мова про завтра, про сьогоднішній уже день, фактично. Ну і ще одне із джерел у Будапешті повідомило, що плани такого візиту з'явилися після тривалих переговорів щодо питання прав угорськомовної меншини в Україні, яка проживає саме у Закарпатті. Передумовою зустрічі було вирішення питання прав громадянства. Протягом останніх тижнів була досягнута така домовленість. Вони зможуть оголосити про це як про успіх, повідомило джерело The Guardian у Будапешті, обізнане джерело із підготовкою до цього візиту. Ну і хоча питання прав громадянства і прав там на освіту угорськомовну було однією із найголосніших претензій Будапешта до Києва, скептики Орбана звинувачують його в використанні цього питання як димової завіси, як маніпуляції для сприяння просуванню російських тез щодо війни, зазначають автори The Guardian, і тут складно з ними абсолютно не погодитися. Зрештою, взагалі, трохи так смішно читати про вимоги Будапешта надати якісь особливі права щодо громадянства угорськомовній меншині чи етнічно-угорській меншині в Україні, оскільки реальність ми всі знаємо. Дуже багатьох мешканців Закарпаття, які мають угорське коріння і ідентифікують себе як етнічно-угорці, в них є паспорти Угорщини. Неофіційно, але вони є. Їх просто роздавали. І тут питання, звичайно, зараз стоїть про легалізацію цього статусу. Ймовірно, Угорщина буде це вимагати. Але
ця теза і ця норма, скажімо так, навіть не норма, така вимога Будапешта, вона суперечить українській конституції, основному закону, згідно з яким подвійне громадянство в Україні заборонене. Чи будуть для угорців робити виняток і вносити зміни до конституції? Дуже і дуже сумнівно. Навряд чи хтось буде цим зараз займатися в час війни. В який спосіб Орбан збирається оголосити успіх, досягнення успіху в цьому питанні? Ну, для нас це поки що інтрига і таємниця. Взагалі, про що будуть говорити, спілкуватися Орбан і Зеленський сьогодні, і з чим вийдуть на брифінг, на люди, це дуже цікаве питання. Будемо стежити за перебігом цього візиту, якщо він зрештою сьогодні таки відбудеться. Ну і далі поговоримо про інших наших сусідів, про Білорусь, і ми вже сьогодні коротко цю тему зачепили. Як ми знаємо, на кордоні України і Білорусі зараз відбувається таке загострення з білоруського боку, воно відбувається. Адже режим Лукашенка стягує до кордону з Україною своє військо, спецназ, техніку різноманітну, і лунають заяви про те, що Білорусі щось там загрожує, чи то з українського боку, чи то з боку Польщі, провокації збройні і так далі. Білорусь готується, мовляв, до війни. З українського боку з'явилася низка заспокійливих сюжетів, повідомлень від наших військових про те, що кордон на замку і ситуація під контролем. І зараз ми фрагмент такого сюжету коротенько подивимося, перш ніж продовжити тему розмови про Білорусь із гостем нашого етеру, представником якраз опозиції до режиму Лукашенка в Білорусі. Але послухаємо, що кажуть наші військові, зокрема оперативне командування «Захід», про те, як розгортається зараз ситуація на кордоні з Білорусою, і чи готові наші військові реагувати на різноманітні провокації з боку північного сусіда. Питань немає ніяких. Класно стріляє, все чудово. Надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Дуже надіжно. Витримує протитанкову міну. Посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.